До інших тем. Співробітники обласного управління по боротьбі з економічними злочинами впіймали на хабарі чергового чиновника. І неабикого. Як повідомили місцеві інтернет-видання, жалюгідною сумою у 300 доларів спокусився виконуючий обов'язки начальника містобудівництва та архітектури Миколаївської міськради Микола Мироненко. Наразі ж маємо з цього приводу коментар від правоохоронців. Як слідує з інформації, поширеної прес-службою обласного ОМВС, 55-річний очільник архітектурного управління, зловживаючи службовим становищем, вимагав від місцевого підприємства нагороду за видачу йому позитивного висновку щодо схем розміщення тимчасових торгівельних споруд у місті Миколаєві. Чоловік доповів про хабарника куди слід. Чиновник сказав, що схеми розміщення торгових павільйонів, в принципі, согласувати можна, але тільки при умовах отримання неправомірної вигоди в сумі 100 доларів США за одну схему розміщення торгових павільйонів. Сума, що її отримав горе-службовець, не вражає. Всього лише 300 американських доларів. З ними він і був затриманий правоохоронцями. За фактом, слідчим відділом Миколаївського міського управління ОМВС розпочато досудове розслідування за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Наразі вирішується питання про обрання затриманому запобіжного заходу, встановлюються співучасники злочину та епізоди його попередньої діяльності.